Наприкінці лютого цього року Міністерство охорони здоров'я затвердило положення про госпітальний округ – невідмінну складову нової реформованої медичної системи. Медична реформа лише стартує, чи не почала навіть цього старту, але якийсь поступ є. Цей елемент не має великих функцій, але в подальшому це Рада госпітального округу буде визначати політику в охороні здоров'я. До нашого госпітального округу увійшли всі медзаклади Дніпра та 7 районів області. В кожному госпітальному окрузі створюється госпітальна рада, члени якої обираються від територіальних громад на сесіях рад різних рівнів. Тож до Дніпровської госпітальної ради увійшли 28 членів – посадовці, медики, науковці, юристи та медійники. Головою обрали мера Дніпра Бориса Філатова, який знаходиться у столичному відрядженні, заступницею – голову постійної комісії з питань охорони здоров'я Євгенію Дитятківську. Члени ради трохи посперечалися стосовно правомірності голосування за відсутності Філатова, але рішення прийняли. Зможемо зробити округ, він повинен бути тільки кращим в країні. У мене так не буває по-іншому. Тільки кращим в країні. Чи стане він кращим, побачимо лише у 2020 році, а доки члени ради мають хоча б визначитися з напрямками роботи. Поки що все виглядає досить туманно, хоча саме від них залежить, чи впровадять у Дніпрі ефективну медичну систему. До речі, згодом госпітальна рада матиме достатньо широкі повноваження – від призначення та звільнення керівників медзакладів до вирішення більшості фінансових питань. Валерія Бовша, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.